затишку тіні на зручних тапчанах, насолоджуючись природою. У традиційній кримсько-татарській атмосфері гостьового двору СК Крим присутні знайомились з культурним та історичним спадком корінного народу. Природньо все починається з кави та традиційних наїдків. Люди дуже полюбляли сидіти в таких кафенях на тапчанах, пити каву, розмовляти з мандрівниками, ділитися своєю культурою, своїми історіями, своїми якимись традиціями. Добу ханів-героїв називають «золотим часом» – періодом розквіту культури та державності. Через півострів пролягав шовковий шлях, якими йшли мандрівники та торговці – із заходу на схід та зі сходу на захід, обмінюючись з місцевими багатствами своїх культур. Заможність та вишуканість у кожній деталі національного одягу, а присутніх знайомлять з деякими таємницями вбрання. Этот манжет, который... Когда женщина выходила на улицу, он отворачивался и закрывал полностью руку, для того, чтобы чужой глаз не видел лишний кусочек женского тела. А когда она приходила домой, она отворачивалась опять вот этой красивой вышитой стороной, и близкие могли любоваться красотой женщины. Пишне оздоблення вбрання символізувало достаток. Традиційно його обшивали золотими монетами. Згодом в часи сталінського геноциду, депортації, це рятувало народ на чужині. То, що на фісах були монетки, дуже багатьох сімей спасло іменно в депортації. Тому що во время депортації многі забирали з собою либо пояса, либо вот эти посылки з монетками, либо фіси, і там уже в депортації вынуждены были срезать эти монетки, чтобы можно было купить хлеб. Шана своєї родини у крові кримських татар, каже історик Гульнара Абдулаєва. Але для ханської доби притаманна повага і прийняття інших народів та культур. Кримське ханство, оно було многонаціональне. Здесь тоже были также коренные народы, как караимы, кримчаки, здесь проживали урумы, здесь проживали армяне, армянлер их называли. Это был тот же самый тюркский народ, просто они исповедовали григорианскую церковь. И ко всем религиям, конфессиям на территории Крымского ханства относились с большим почтением. Ислам и религия государственная ислам все-таки способствовала тому, что это было толерантное отношение к иноверцам. Да, они платили налог с немусульман, но тем не менее налога было два – харадж и джизья. Они освобождали только те семьи, в которых не было мужчин. И опять-таки, если парень из христианской семьи изъявлял желание поход в Крымским ханством, то эта семья тоже освобождалась от налогов. Освіта була фундаментом Кримського ханства, а дістати її мав кожен. Ба більше, Зінджерли медресе, що біля Бахчисарая, фактично стало першим вищим навчальним закладом Східної Європи, засноване навіть раніше Острозької академії. Вообще кримські хани виділяли дуже великі средства на розвиття образування, тому що завжди вважалося, що якщо нація образована, вона доб'ється многого. И обязательное было образование для всех, для мальчиков и девочек. Обязательно все должны были заканчивать хотя бы начальную школу, мектебы. Мектебы были практически при каждой мечети. Важно было больше дать образование девочке, нежели мальчику, потому что девочка – это мать, и она передавала образование своим детям. И это было очень важно. Проєкт присвятили ухваленню закону про корінні народи України. Організатори заходу планують продовжити культурний обмін та популяризувати традиції та історію кримських татар.